Вітаю всіх в ефірі «Перший, другий». Сьогодні у нас в гостях людина, яку багато хто з вас знає і любить, у нас в гостях артист Дмитро Оськін. Вітаю. Вітаю. Дмитре, ви ж артист. Артист. Все. Заслужений артист навіть. Заслужений артист. Навіть заслужений. Супер. Тепер всі чують. Знаєте, а я свого часу цю програму придумала для того, щоб говорити не тільки про творчість, не тільки про вистави, там, про проблеми і так далі, поговорити про людину, тому що мені здається, що в принципі це можливість знати про тих, кого ми любимо, да, там, це дуже цікаво, про те, там, коли там людина, і коли була боляче, коли там про її перше кохання, ну як вона формувалася, це завжди дуже круто. І в принципі я практично в усіх випадках починаю з дитинства, тому що мені здається, що це ну, така формуюча абсолютно історія, от і з якими там проблемами виходимо, рефлексіями там з підліткового віку, з ним ми йдемо по життю. Рідко кому там вдається з цих оков, знаєте, там їх скинути. Так. В якій сім'ї народилася? Я щаслива людина. Оптимізму йому не займати. Можливо, це ще з тих часів, коли наш герой працював у дуже складному цирковому жанрі – клоунаді. Не очікували? А професії клоуна він присвятив аж 4 роки. Один із найвідоміших українських конферансьє свого часу. Театральний та кіноактор. Грав у першому комедійному серіалі на Інтері «Музичний під'їзд». Був членом клубу «Золотий гусак». Останній найпопулярніший телевізійний проект за його участі – серіал «Слуга народу», де Дмитро зіграв одного з українських олігархів. Моя мама викладачка в дитячому садку була, папа – мій інженер. Народилася в самому центрі Києва, ми в вікна виходили на Володимирський собор. Це було, в мене була бабуся, був дідусь. Так це дуже по-буржуйськи – жити в центрі Києва. Але то була комуналка, розумієте? То була комуналка. Угу. І всі мої друзі, які мешкали на Лінтовича, на Франко, на Пірогова, на Чапаєва, жили в комуналках. В нас була одна сусідка, у всіх було по 8, по 9 сімей. Але ті часи, коли я народився, вони були, мені, знаєте, як запали в душу? Ми всі були рідня, всі, хто жив навпроти. Всі, хто жив у цьому дворі, всі жили в цьому дворі. Ми знали усіх, бо батьки тут народились, бо діди тут жили. І це була така велика єдина родина. А що стосується моєї сім'ї, то я їх дуже любив. І коли батько з вам дозволяли все? Ні, мені не дозволяли все. А чого не дозволяли? Ну, наприклад, не дозволяли пізно гуляти. Ну, наприклад, не дозволяли пізно дивитись фільми. Я пам'ятаю, коли вийшов фільм, який дуже потім... А чому дозволяли пізно гуляти? Київ там кінця 60-х був, там 70-х досить таки благополучний. Взагалі тихо. Лінтовича, ну, тихо. Ми на велосипедах катались перед самим домом. Але я не вважала, що це така дисципліна, що потрібно лягати спати. Я навіть деякі фільми, я пам'ятаю, як вперше з'явився на екрані «Чотиротанкістий пес», десь він йшов о 9-й вечора, я так підглядав, що ні, мені не дозволяли. Але мої батьки... А вас тягнуло в погані компанії? Ні. Мене, наприклад, дуже тягнуло. Розумієте, так склалося знов-таки в мене в житті, що друзі, які мене оточували, не всі були в таких добрих сім'ях. Я не обов'язково кажу, що це були освічені люди, але вони були справжні сім'ї, добрі, виховані. І ми дуже товаришували. Це було таке безпечне місце, бо наші батьки завжди знали, в якому ми дворі, хто мешкає в тому дворі, до якого можна зателефонувати, чи є я там, чи нема там. Навіть якщо ми подорожували до ботанічного саду, це тільки з дозволу батьків, ми були хороші діти. І грали у дворі, і в хокей, і в штандра, всі ці... А що цінилося у вашій компанії, от підліткові? Я не знаю, можливість дати комусь морду, знання англійської, успіх у дівчаток. Ну, от що цінилося? Чи там суперодяг якийсь, якого не було у нікого? Все мінялося з роками. Коли були малими, велике щастя було разом піти в кіно. Розумієте, перший сеанс, 10 копійок, ми йшли в кіно, цілою ватагою, це було справжнє щастя. Коли стали трохи доросліше, з'явилися... Ну, хто був лідером компанії? От хто ставав лідером, завдяки яким якостям? Це ж дуже залежить від того, знаєте, от, що модно сьогодні в суспільстві. Ті люди і стають лідерами. Які хлопці? Після війни, як ви пам'ятаєте, це були переростки, які там
знали про життя більше, ніж інші. А от в 70-ті. Я зараз скажу відверто, що в кінець 60-х, 70-х років ще ті підростки, про яких кажете, ви мали великий вплив. Великий вплив. По-перше, вони знали, що таке, чули від батьків, що таке війна. Дуже багато було людей, які сиділи. Вони були безумовно в авторитеті. Угу. І підійти до нього. І... А у вас були такі у дворі? Так, і в дворі були, я пам'ятаю, вони всюди були. Вони всюди були, вони були так от розмовляли, так от плювались. І якщо я вмію так плюватись, так, то це вже дуже добре. Я мог підняти від нього курок, так от щось димнути. Я казав, я знаю ангела, я знаю китайця, я знаю штепу. І все. Це вже було. Це були справжні авторитети. Тоді не було такого, що от тягнуло дуже вчитись. Ті, хто дуже тягнули вчитись, вони не спілкувалися з нами. В них були предмети, в них були книжки. Але в них були підручники, але у всіх у нас були книжки. Оце було читати необхідно. Було модно. Розумієте, я не можу сказати, що модно. Це було необхідно. Бо інформації не було майже ніякої. Що у нас було? Два телеканали. Угу. Перші два працювали, здається, до 12 дня, а потім з 6 вечора. Ну, кіно. Я теж пам'ятаю ці таблиці. Таблицю. Коли я була там в першому-другому класі, да. Я кіно, пам'ятаю. Зараз важко в це повірити, але на прем'єру фільму «Весілля в Малинівці», яке було у кінотеатрі «Кінопанорама», черга була від «Кінопанорами» до Хрещервоноармійської, щоб тільки потрапити. Життя було інше, інші інтереси, інші пріоритети. І коли спілкувався, ти і казав, от я прочитав, скажімо, Майнріда, чи, скажімо, Стівенсона, чи потім вже, чи... «Над пропастю воржи» Селінджера. Слухайте, я пам'ятаю, що хлопців, які могли розказати якусь круту історію, там, якусь книжку, чи які могли там круто грати на гітарі, їх ніколи не били у дворі. Вони користувалися особливим успіхом. Мене не били ніколи, бо я саме до тієї спільноти і належав. Навіть в школі вчився, знаєте, в мене така була дуже специфічна школа. Зараз на вулиці Богдана Хмельницького є музей літератури. Угу. Колись була Леніна 11. Це була спеціалізована українська школа. Зі мною в класі навчався син Стельмаха, донька, класом молодша донька Павличка. Там вже недалеко був дім письменників, де вони всі жили. Так, так, а не, то вище. Так. Павло Загребельний, Сурен Параджанов, Володимир Денисенко, зараз режисер. Це була така дуже... Ну, еліта. Еліта. І спілкування з цими людьми, коли на батьківські збори приходив Павло Архипович Загребельний, чи Дмитро Панасов приходив. І коли з'являвся Сергій Йосипович Параджанов до третього класу. І коли з'являвся там Щербак. Боже, Параджанова на батьківських зборах не уявляю собі. Розумієте, Парцовщик і прочее. І все-таки, взагалі, це така легендарна людина. Я пам'ятаю, коли Сурена випнула, здається, чи 9, чи 10 років. Він запросив нас до себе в гості, вони були не жили тоді з Сиреновою мамою, а мешкав він на площі Перемоги. Угу. Вивів нас усіх на цей кутовий балкон, дав нам трошки гінця. В тому будинку, де цирк, по-моєму. Напроти. Де Варенична була. От я пам'ятаю, там Світлана жила, так? Ні, Світлана Пірогова жила. Так? Так. То мені показували колись, ну-ну. То там саме, дав нам було років 9, трохи вина, сир. І ми всі мали сказати промову з дня народження Сурена. В нього була така квартира повного антикваріату, якісь такі пістолети старі. Але і до нього заходили якісь жінки, зайшов футболіст київського «Динамо» Пузач. Це жива легенда, ми на нього дивились. А Андрій Юрачківський, він правнук Франко. І родина Франків жила поруч з оперним театром. І коли ми заходили, там була велика квартира, там кімнат 8, здається, було. До нас виходив Тарас Іванович, син, і ми дивились на нього, і Зінаїда Тарасівна, його онучка. Це було, розумієте, спілкування з цими людьми закладає основи якогось такого відношення до життя, якоїсь поваги, якоїсь вихованості, якогось погляду особливого, бо це була справжня еліта. Якісь цінності. Справжні цінності, бо вони були усі дуже такі виховані, вони були всі мали добру освіту, вони всі читали. І мали доступ до закордону. Це ж теж було. Та ви що? Мрія. Коли Михайло. Взагалі зараз згадати це. У якось... кого були перші джинси у вашому класі? У Загребельного.
Згребельно. І він прийшов до у Михайла, він прийшов до класу в джинсах, але без піонерського галстука. Без? Без. І щось він забув, я вже не пам'ятаю. І наша викладачка історії Ніна Платонівна сказала, ти без піонерського галстука, ти баптист. От ти баптист. Ми баптист? Не розум... Ніхто не розумів, але це було страшно. До речі, він самий перший до класу приніс плейбой. Виявляєте? До речі, він таки одного разу... А в якому класі приніс плейбой? Десь вже восьмий. Угу. Десь вже все цікавило. Вже все тіла і всі округлості дуже цікавили. І ми так дивились, і нам казали, що це таке вільне. А десь у класі п'ятому, шостому він приніс жувальні гумки отакі. І ми, їх п'ять було, і ми на весь клас поділили, сиділи отак от, усі отак от жували. А ще в нас був хлопчик, такий, його вже нема на світі, Василь Білий, його батько був головний редактор газети News from Ukraine. Це газета зв'язку з українцями за кордоном. І він перший в клас приніс кулькову ручку. Не було ж нічого, ми ж нічого не бачили. І тут кулькова ручка, 13 кольорів. Боже, це було таке щастя! Кожен хотів схопити. Зламали? Ні, ні, не зламали. Діти ж варвари. А ви думали про своє майбутнє? Дивіться, у вас, на відміну від багатьох там ваших ровесників, які там жили в Полтаві, в Житомирі, ще десь, у вас була можливість, ви ці двері були відкритими. Ви хоч розуміли, що відбувається там, ну, по той бік, да, кордону. У вас були якісь мрії в зв'язку з цим там? Я, коли я виросту, я стану там знаменитим, буду їздити. Коли я виросту там, а всі ці жінки, що тут зараз в плейбої, вони будуть мої, чи такі на них схожі? Ні, таких думок. От про що ви думали? По-перше, які я був впевнений були? В тому, що живу на кращій в світі країні. Це по-перше. Навіть я коли... Жодних сумнівів? Ні, жодних сумнівів. Я не знав, що таке Кока-Кола. І коли я вперше спробував, що таке Кока-Кола, я був дуже здивований, що це лімонад. Дуже був здивований, бо мені казали, що Кока-Кола щось таке, це таке страшне. Я в 23 роки вже, 23 роки, коли закінчив естрадно-циркове училище, я навіть хотів поступити в партію. Я був впевнений, що це найкраща країна. Всі... Ну, Діма, я перепрошую, Кока-Кола – це не зовсім лимонад, але... Ну, але, що це солодкий якийсь напій. Угу. Я не знав, що це. Угу. Я взагалі був впевнений, що там за кордоном живуть наші вороги, які хочуть нас знищити. А ми от найкраща в світі країна. Офігеть, а вони слухали там якісь там ворожих радіо чи щось то таке? Пізніше. То пізніше, то вже клас 9, це вже клас 10, але взагалі мене це не цікавило, я ніколи не був дисидентом. Отже, жодних сумнівів не Ні, казалось. Жодних сумнівів не було, я був впевнений, що так воно і є, що країна найкраща, що ми справедливі. От то, що зараз відбувається у нашого північного сусіда. А коли от, збігаючи наперед, з'явилися перші сумніви? Чи так до розвалу Союзу вони все не з'явилися? Ні. Коли почалось активне гастрольне життя. Ну, по-перше, я знав утисків від КГБ у 81-му році, вже будучи молодим спеціалістом-артистом. Вони... А ви ваша вища освіта, вона, ви відразу хотіли бути артистом? Але я хотів бути клоуном. Справа в тому, що я мріяв бути клоуном. Угу. Розпочинав я клоуном у Народному цирку Арсенальському. Але так на третьому курсі естрадно-циркового трапило, що викладача з клоунади нема. І мені сказали, може на естраду? Я не жалкую, бо зараз у свої роки я фаховий спеціаліст, я в повному розквіті сил, а клоун в мої роки вигляд, якщо це, звичайно, не Карандаш чи Ніні Кулін, це таке не дуже цікаве видовище, навіть таке смурне, сумне навіть, я би сказав. Так от, я дуже хотів стати артистом. І про КГБ. У мене був такий монолог, він був відкритий зовсім. Я ж працював у Тулі, найкращій філармонії. Це вже перше місце роботи було, як пишуть журналісти. А знаєте ли ви, що самий большой, самий красивий проспект Туляки назвали іменем Леніна? І що пройти по этому 6-кілометровому проспекту, все одно, що пройти по житті. Здесь можна родитися, окончить школу, поступити в інститут, влюбитися, жениться і навіть... Абсолютно. Я люблю этот город. Це Абсолютно був цензований тест. Мило. Цензований тест. Текст. І от коли все закінчилося, це показовий виступ, мене викликають до кабінету, сидить отак от до мене людина, працівник, здається, першого відділу розконцерту, і так до мене повертається, так що може трапитися?
з радянською людиною на проспекті Леніна. Що він може? Здохнути! І пішов. І я 3 місяці не виїжджав нікуди, я сидів безвиїзно. Це були страшні місяці. Страшно було? Дуже. Бо всі казали, що це хана, не дивлячись на те, що ти молодий спеціаліст, не дивлячись на те, що тобі тільки 23 роки. Це проблема, це антирадянщина, це дуже погано. Але потім він помер, і все закінчилось. В один день. І тоді почались активні гастролі. І я тоді зрозумів, що країна побудована на брехні. По-перше, я побачив, що не все гаразд, коли я потрапив у такі невеличкі республіки, як Удмуртія, Башкірія, Мордва, Адигея. Я побачив, що там, по-перше, нема братства. По-перше, це дуже відчув. Що це братство радянських народів, яке завжди, цього не було. Жодного союзу не розчинило. Жодного союзу ніколи не було. Коли ми приїжджали до куди-небудь до Середньої Азії, то виявлялось, що перший секретар – це людина місцева. А от другий секретар, який все вирішив, обов'язково росіянин. І казали, наприклад, росіяни місцевих називали звірі, а місцеві ненавиділи росіян. То взагалі я зараз не маю конкретно Росії, бо туди все було, що централізовано. Наскільки я знаю, в Росії ця термінологія зараз прийнята. В Москві називають там кавказці всіх звірями. Можливо, так. І коли ми приїхали, наприклад, до Казахстану, то людина, до якого я ставився з великою повагою, сказала, за що ми вас маємо любити? Ви в нас письменність відняли. Ми ж тюркські народи. Угу. А що ви на нас до насадили? От тоді виникли перші питання. От тоді справжнє було щось дуже незрозуміле. По-друге, після великих гастрольних турів в містах нас запрошували на такі вечорниці. Угу. Паті закриті такі. А паті, воно не було закриті, там не було дівчат. Як не було? Не було дівчат. Я знаю, що в Радянському Союзі було це дуже прийнято, там для артистів, бані, дівчата і так далі. Ні, я до цього не потрапив. Але якщо я заїжджав до готелю, мені обов'язково телефонували. Дівчат, бажаєте? Це обов'язково. Угу. Якщо тільки велике місто, тільки там готель якийсь. Угу. Такі. От, і тоді з'явились перші сумніви. Перші сумніви. І чим більше я їздив... А що було на цих закритих вечорницях, як ви кажете? Там з першими секретарями і так далі, чи з тими, хто приймав. Їжа, по-перше. Так, якої не було в магазинах. Взагалі не бачена ніколи. Потім так. Вони всі мені дуже нагадують деяких людей, які з'явились в нашій країні зараз. Вони були такі царки, вони могли все. Розумієте, вони справді могли все. Вони могли задати питання, що тобі зараз треба? Угу. Ну от що тобі зараз? Що ти бажаєш? Ні, про машину зі мною не розмовляли. А про що з вами? Що вам пропонували? Наприклад, телевізор дарували. Угу. Це нечуваний подарунок. Це нечуваний подарунок в ті часи. Наприклад, можливість купити якісь речі. Бажаєте купити? Ну, все було дефіцитом. Да, ваше. Ми заходили кудись там. От викликало дуже великі сумніви. Але перш за все, брехня – це про братськість народів. Це шокувало. Дмитро, а дивіться, про там радянські часи і життя богеми, і життя шоу-бізнесу, це час дуже багато легенд, але люди, як свідчать там сотні свідчень і тисячі, відтягувались тому, що був алкоголь, тому, що були жінки, тому, що артисти користувалися великим успіхом і мали, цю можливість жити таким... життям, яке нагадувало життя їх побратимів десь там в Європі і так далі. Зрозуміло, що наркотиків не було, а можливо тільки починалося. Але алкоголь, жінки, свобода. Свобода певна. Все це було. Було. Все це було. І гроші. І гроші. І гроші, якщо... Були ж ліві концерти? Були ліві концерти. Лівих в мене ніколи не було. Але розумієте... Ви боялися? Тому що я знаю багато, кого були. По-перше, все було дуже просто. Це була така система, вона налагоджувала була так. Для того, щоб ти заробив свою зарплату, ти повинен в місяць дати певну норму концертів. От, наприклад, 16 в мене було. Щоб за 3 місяці заробити зарплати, я повинен за 3 місяці дати... Які артисти робили 30-40? 48. Ми робили 120. О, Боже. А ви кажете, що не було лівих концертів? А це не ліві. Це так називаємо переробки. А, про все говорили? О, це.
А потім ми могли разом з колективом поїхати до якоїсь іншої філармонії, скласти договір про тимчасову працю і працювати на так звані фонди. І заробити ще. Ну, я тоді заробляв так 350, 300. Це були великі гроші. Дуже великі. Дуже так. великі гроші. Так що справді... Коли всі заробляли 60-100? 100-100 да. було. І, 350, 400. І, звичайно, свобода. Свобода, бо це... Класні отелі, і всі блага, які такі були. З ким з відомих артистів ви працювали? У 80-ті роки «Червоні маки», «Лісі пісня», «Валя Легкоступова», потім трохи пізніше «Вінокур», «Олексій Глизін», «Слава Євдокімов», «Буйнов», «Чіпрага». Ой, дуже багато. Отже, в основному російське шоу-бізнес. А я працював в Росії. А вони відрізняються, чи це все байки, все ж таки, по цьому там способу життя, по світосприйняттю, по психофізиці, кінець-кінцем? Не байки. Розумієте, а чи, мені чим дуже багато російські казали. Артисти відрізняються? Такі трохи, знаєте, дебільне питання, але все ж таки, якщо є за цим питанням основа, то цікаво було б послухати. У них ментальність абсолютно однакова. Усіх росіян, розумієте? Мені казали, ти хочеш вперед іди, залишайся в Москві. От тут тобі аншлаг, от тут тобі ширий круг, от тут тобі всі діла. Кидай звідки. Але я завжди казав, що я киянин. І мене це влаштовувало. І це завжди викликало таку іронію. Бо навіть коли ти їдеш куди-небудь в Курськ чи куди-небудь там, я не знаю, в Іваново, ти з периферії, а ми з Росії. Завжди було так. Тому в мене ілюзій не було ніколи. Ніколи не було ілюзій. Вони завжди були такі менторним тоном з тобою розмовляли, вони тебе повчали, вони тобі казали якісь такі речі, начеб ти їх не знаєш. В них взагалі така шовіністична така величність була. Завжди, хто б ти не був. Знаєте, я пам'ятаю, як... Зверхність. Зверхність. У 2004 році, коли у нас був перший Майдан, а я тільки в мене багато друзів було в Москві, і я їм щодня телефонував. Такі події, мені здавалось. Що їм це цікаво, да. і що вони знали. А потім кажу, слухайте, усі приїхали от на один день, от інаугурація Ющенка, і мені друг, з яким я 6 разів об'їздив до Союз, сказав, да пішли ти до дупа з вашим Ющенком. От і все. Я пам'ятаю, коли у 92-му році, у січні, тільки з'явились наші купон-карбованці. Тільки з'явились наші купон-карбованці. Ми туди працювали у концертному залі «Росія» в Москві, от репетиції, і до мене приїжджає моя дружина. І вона ці купон-карбованці привозить. Я не можу відчуття. Я був щаслива людина. І от сидить в центрі зали. Я вже не пам'ятаю фамілію, прізвище, здається, у нього Сілін. Він один з режисерів Московської олімпіади. Mm-hmm. Анатолій Дмитрич. Я вже не пам'ятаю. Я підходжу до нього, показую той купон карбованець. Він так дивиться, і то так. Здохніть без нас. Це людина інтелігентна. Це людина інтелігентна. Коли зараз у мене є знайома, яка живе в місті Самара. Наші батьки познайомились у 68-му році в Ялті, угу. коли я був в Самарі. І ви дружили всі ці роки? Всі ці роки. І всі ці роки, коли я був в Самарі, вона заходила, коли вона була тут, ми зустрічались. І от коли вона мені сказала, що я фашист, що я бандерівець, що я нічого не розумію, у мене всі питання відпали, бо вона, на хвилинку, доктор наук, професор, академік, ректор Самарського економічного університету. Я спочатку дуже так, мені дуже було ніяково, а потім я зрозумів, що... Знаєте, як насправді буває? От коли справжня родина, і якийсь чолов'яга зробив якийсь злочин. Прикро, боляче, але він рідня. Від нього не відкрещуються до останньої хвилини, намагаються допомогти, вірити і протягнути руку допомоги. А коли так одразу все, то, мабуть, і не було того нічого. Бо не відкрещуються рідні, не відкрещуються, в неї вірять і протягують руку, і хоча б послухати намагаються, а там ні, нічого. А де ви познайомилися зі своєю дружиною і як? В Новий рік. В Новий рік. О, це дуже весела історія. В мене була... Розповідайте. Жіночка,
до якої залицявся. І я збирався до неї на Новий рік піти, а вона мені каже, тільки сьогодні обережно, я тебе дуже прошу, ніяких залицянь, ніяких поцілунків, про інше я взагалі не кажу. Буде моя подруга, вона така дуже таких. Я взагалі не хотів туди йти. Нащо туди йти? Коли не залицянь, не поцілунків, про інше вона взагалі не каже. Що тебе робити на Новий рік? І нафіга подруга. Та навіть. І я зустрів друга, який йшов туди. І ми тяпнули з ним дві бутилки кальвадоса. І я зрозумів, що... Ви зустріли друга, чи ви взяли з собою друга? Зустрів. І він йшов туди. Я не знав. Отже, вони запросили когось, ви відмовились? Ні, все це таке певне коло друзів. І ми випили ці дві бутилки кальвадоса. Я зрозумів, що хай вона що каже, не каже, я свого все доб'юся, там, все, що треба, я зроблю. І поснув. І прокинувся десь опіс 15-12, десь 23-45. І тут зустрів свою дружину. Зустрів? Вона вийшла прямо за ялинки, чи як? Вона сиділа за столом. Ага. Я прокинувся вперше, що її побачу. Отак все почалося. Це була не та жіночка, до якої ви залицялися? Це була її подруга. Ця її подруга перестала взагалі зі мною спілкуватись. І з нею вони працювали разом. Отак все трапилось. Іронія прямо долі. Іронія долі. Іронія долі. І, знаєте, їхав до Москви, попав в Лінінград, а тут так. Якась стороння жінка і це кохання. І вона, на відміну від мене, не має ніякого відношення до творчості. Стільки років вона мене терпить. А як взагалі, знаєте, тому що шоу-бізнес – це певний спосіб життя. Це постійні гастролі, постійні від'їзди, якісь готелі, мерехтіння якихось жіночок, які ломляться там в двері чи то вам, чи то вашим музикантам. Загальний такий настрой такого розгильдяйства, як кажу м'яко, а можна було б інше слово. Вона ж, я впевнена, розумна жінка, тому що не могли на нерозумні одружитися. А як не було ніколи у вас ніяких конфліктів? На грилах вистачить їздити досить. Я більше не хочу було цього терпіти. Було це все. Було. Але це йшло не від неї, це йшло від тещі. Те, що була посланцем доброї волі. І знаєте, на якомусь етапі мене ледь не зламали. Мені казали, все, досить. А в мене руки з дупи виросли, я такий, я не можу нічого робити. І мені підказали, слухай, йди ремонтувати електробритви, там всі євреї сидять, там буде все добре. А я вже лауреат всеросійського конкурсу артистів естради, у мене вже за плечами 4 роки справжніх гастролі, і я вирішив, ну хай буде, як буде. І я пішов на той завод, і вони кажуть, там майстерня на площі Перемоги. Пам'ятаєте, такі були скляні. Я зайшов туди і раптом бачу відповідальний за пожежну безпеку Михайло Аронович фон Кац. Фон? Фон Кац його прізвище було. І я вдруг... це прізвище? Це було фон? Ні, фон Кац. І в мене в голові, от мені той фон Кац. Я свободна людина і буду. І всі вони так сидять, щось роблять, і в них такі персні на руках. І я прийшов додому і сказав... Тещі чи дружині? Тещі, ну що знаєте. От, він такий, в тебе в мене чоловік, він за рулем, він заробляє гроші. Я сказав, мавпи також в цирки їздять за рулем. І ви вийдіть на сцену, щоб вас хоча б на три хвилини послухали. Після цього ми 3 роки не спілкувалися. Я ще мав відношення до горілочки, дуже добре. Я випив там все, що було. І ми 3 роки не спілкувалися. Але якби я тоді пішов би, змінив своє життя, сьогодні мене б не було, я впевнений. Діма, а оце от ставлення до горілочки, це така, знаєте, пам'ятаєте, була така пісня «Красна гвоздіка, спутниця тривог» в радянські часи. А горілка – це така спутниця тривог взагалі артистів? Чи з іншої причини все-таки це відбувається? Розумієте, в мене дуже складне ставлення до горілки, бо я вже 33 роки не п'ю взагалі. Я лікувався. Угу. Я пройшов дуже складний шлях. І я зараз впевнений в тому, що сильна людина шукає вихід. Слабка людина шукає вихід в горілці. Бо горілка має таку штуку, ти її випіш, і все-таки все проблеми нема. Угу. А вранці воно все втричі стає більшим, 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 більшим. І як треба вирішувати? Ще більше горілочки. А як правило, до горілочки, там гроші. А де їх взяти? У одного позичив, у другого, у третього, у четвертого, а потім тупік, а
потім безвихідь. Тому я вважаю, що сильна людина шукає вихід. Слабка людина шукає вихід горілці. Це абсолютно точно. З тих людей, з ким я пив, вже нема нікого. Нікого. З 35 по 45 всі пішли. А вам вдалося? За рахунок яких? Я дуже хотів. Просто хотів? Я дуже хотів. Розумієте, це для мене було... Я дуже хотів. Я сам пішов до лікаря. І от коли на третій день, то було літо, липень, 9 липня, на третій день, коли я вийшов від нього, а він кожного дня ходив на уколи, раптом я відчув, як в повітрі запах свіжого огірка. А до цього? Нічого не було. Не було запаху. І кожний день тверезого життя – це була справжня моя перемога. Я рахував. Відкриття. Я рахував. І на моє велике щастя, люди, які ніколи не бачили мене п'яним, повірили в мене. І в мене так життя пішло. Творче, акторське. Бо нікуди не забрали. Я тоді повернувся до Києва, я прийшов до Київконцерту, там був такий зав естрадним відділом Куляба, я йому показав усі документи, він потім підняв на мене очі і спитав, а паспорт, національність? Я кажу, ну ви ж бачите. І він так на мене подивився, ми не можемо взяти на роботу, в нас нема вакансій. Хоча я знав точно, що там потрібні конференції. От, до речі, от про цей такий, знаєте, латентний антисемітизм, який був і в радянські часи, і який, на жаль, сьогодні теж якось піднімає голову. От взагалі-то ви відчували, ви переживали, чи ви так іронічно ставилися завжди до цих речей? Ні, я ніколи іронічно ставився. Але розумієте, різниця між тим часом і сьогоднішнім, от зараз латентний антисемітизм, а тоді, на мій погляд, був державний антисемітизм. На мій погляд, бо тебе ніколи не брали. Ну, мої товариші не могли вступити до інституту. Перше. Всі їхали кудись в центр, а де потім, був хоч один шанс. А потім на роботу не брали. Мій дядя, рідний брат мого батька, поїхав з України до Канади у 77-му році, тому що він в 30 років був вже з науковим званням, а його нікуди не пускали. Взагалі ніколи. І для того, щоб поставили його прізвище, перед цим повинно було ще 3 стояти. То так було справді. Дмитро, а от цей антисемітизм в артистичному середовищі, він був тільки у чиновників цих... як цих можна назвати, цензурно, що було добре, оцих там філармоніям і так далі. Чи він був і в артистичному середовищі? Ні, я в артистичному не відчував. Було ж дуже багато, я вам даже скажу, що в концертному середовищі серед керівників філармонії, концертних організацій, як такового його не було. Бо дуже багато євреїв працювало, воно було десь такому на рівні іншому, там у проєктних інститутах, у учбових закладах. От там було. Там було, це було відчутне. Батько мій, він був головним інженером проєктного інституту, і коли мій дядько приїхав... Артисти були такими вольнодумцями, да? Тому і не було всього цього. Ну, я не був ніколи вольнодумцем. Не було? Ні, я не дисидентствував ніколи. Я не був вольнодумцем. Я одразу сприйняв... От національну незалежність України, от 80-ті, оце я сприйняв одразу, оцим я жив. Оце мене от такої наснаги давали, оце було для мене справжнє щастя. Бо, по-перше, люди, які з'явились, по-друге, артисти, які з'явились. Я коли побачив вперше лауреатів фестивалю «Червона рута», десь 88-й рік, це був палац культури ГВФ, я не знав, куди я йду, бо така була дорога, а біля дороги стояли хлопці з жовто-блакитними пов'язками такими. У мене було так, що і раптом я побачив щось нове для мене. Щось для мене нове, нечуване, небачене, нестереотипне. Ото, що зараз відбувається. Знаєте, що коли приходиш, я багато працюю з молодими артистами, вони можуть мені подобатись чи не подобались, але вони не штамповані, вони не радянські, вони сучасні. Вони такі драйвові. Я іноді дивлюсь, ну ні, нічого так, а потім години три прийшло, і я знову йду на них дивитися. Вони класні, вони не зашорені. Це справжнє майбутнє.
Дім, а от перспективи. Дивіться, багато хто з ваших колег говорить про те, що разом зі зникненням, одні говорять, разом зі зникненням російського ринку, а що з'явилися в українських артистів нові перспективи, тому що вони можуть працювати на українському ринку, в них немає конкуренції. Інші кажуть, що це неправильно, тому що відсутність конкуренції, відсутність можливості їздити в Росії з гастролями і так далі, воно так чи інакше обескровлює і дає менше можливостей. От ви на чиїй стороні? Тому що ви ж професіонал, ви розумієте. Десь у 93-му році ми з розробом Славою Євдокімовою приїхали в Набережні Челни, то Татарстан. І в нас ввечері був концерт, і нам сказали, 80% залу – це дуже добре. А в день о 3-й виступав якийсь татарський виконавець. Попасти не можна було. Потрапити, квитка купити було неможливо. Це, розумієте, це національна свідомість, це самоідентифікація. І незважаючи на те, що нема Росії, дивіться, молоді виконавці, вони переходять досі в іншу структуру. Вони не беруть собі зал концертної України, вони беруть Жовтневий палац. Вони йдуть у клуби. І 2000 людей приходять, 3000, 4, але їм зараз 25. А коли буде 40, ці люди, що їх любили в 20, от вони вже підуть до Палацу культури України. І виросте нова генерація. Розумієте, бо в нас є добра така, добрий зв'язок. Дивіться, яка естрада, яка трохи старша. Паша Зібров, Іво Бобул, Алло Кудлай. Я розумію, що є великий розрив. Я розумію. Але своя аудиторія. Коли з'явився Пономарьов, коли з'явилась Білик, всім казали, що вони зовсім юні. Їм вже за 40. О, час плине дуже швидко. Їм вже за 40. І за ними пішли. А тільки з'явиться зв'язок поколінь, я впевнений, обов'язково. Чому так все складно? Було все обрізано, обрублено. Бо я б зараз, наприклад, людям мого віку не давав би право голосу. Не давав би право голосу. Бо в мене друзі мої, я їм, коли вони мені кажуть, що таке? Згадай, як твої батьки казали, тільки за комуністів. Пам'ятаєш? Тільки за комуністів. Скільки вона в нас років відняли? Так і зараз. Це вже не твої. От про еліту. От про еліту. Дивіться, ви ж багато і виступали, і зараз, певно, я впевнена, запрошуєтесь на корпоратив. Правда, зараз самих корпоративів їх, ну, вони є, але їх набагато менше. От ви мали змогу там спостерігати за тими людьми, які там мають сьогодні там досить гучні прізвища, там так звані олігархи, великі бізнеси і так далі. Що ви можете сказати про цих людей? Чому вони не взяли таку активну участь в формуванні нації, формуванні країни? Чому вони все-таки лишилися з тими інтересами, які в них були? Гроші, бізнес і не більше. Тому що, коли, на мій погляд, різниця між тими грошима, що були в них, і які мав, ну, скажімо так, забезпечений громадянин, велетенська. У 2002 році я вів свадьбу одного, ну, дуже так, видатної людини. Так от, наречену, 2002 рік, викупили за 18 тисяч доларів. Червичок за 3 тисячі доларів. Один з цих людей зараз у владі. Всі останні вже були у владі. То були боги. Розумієте? Вони були вершителі судіб. Вони і сьогодні боги. І сьогодні. Але, на мій погляд, я вірю в перспективу. Я людина оптимістична. Їхні діти і діти багатьох заможних людей вже отримали іншу освіту. І зараз, на мій погляд, дуже великий прошарок серед молоді. 90-ті роки були жахливі чим? Не треба вчитись. Я буду краще снікерсом торгувати. Багато хто зробив гроші, великі, кар'єру без освіти. Розуму нема. Знаєте, вже розуму нема, зато міс великий. А от іде прошарок молодість, молодого покоління, яке починає ходити до театрів, знову модно читати книжки. Вони завдяки інтернету дивляться суперсучасні фільми. Вони спілкуються, вони бували за кордоном,
вони вже стали розуміти, що якщо вони не будуть мати доброї освіти, то батько не допоможе. Ти вже нікому не потрібен. Або ти фаховий спеціаліст, і я тебе беру, я тобі плачу гроші. Ну, Дмитрий, я скажу просто заради справедливості, що сьогодні там кланові чи корпоративні зв'язки дуже працюють. Ну, тому що не було б тоді в Верховній Раді стільки, знаєте, особистих водіїв, там охоронців колишніх і так далі, дівчаток, які були там і так далі. Вони всі сьогодні є ж в Верховній Раді. Але це сучасне, я про майбутнє кажу. Знаєте, в мене у друзів донька закінчила Соломонів університет, юридичний факультет. Uh-huh. І я до дуже відомого адвоката прийшов, скажу, допоможи. Він так сказав, знаєш, скільки вузів готувало юристів? Університет Київський, Харківська юридична академія, Вища школа міліції. Майже не дуже, да. І МІМО, Інститут міжнародних відносин. 4. Зараз 160. Я не знаю, що таке Соломонів університет. І він правий. І він правий. І якщо я коли був, у мене таки була така спроба набрати курс в Остаточно-церковному коледжі, до студентів приходило 3. Вони подавали документи до Інституту Карпенка Каро, до Остаточно-церковного коледжу і до Інституту Поплавського. І ось якщо людина йшла з Інституту Поплавського, вона нічого не знала. Ні віршів, ні прози. А якщо людина йшла, паралельно готувалась до Інституту Карпенко-Каро, вона була готова. От я все-таки дуже вірю, що люди зрозуміють, що пустишки відійдуть. Ну, взагалі-то капіталізм, знаєте, він будується на інших речах, не на зв'язках, не на блаті, як говорили, конкретно ми беремо людей в свою компанію, які можуть нам допомагати заробляти гроші, ну, які от, щось знають. Я б до вас би прийшов, сказав би, от, Наташа, будь ласка, візьміть мене до себе. Що ти мені запропонуєш, ви б не спитали? У нас авторські програми всі. А я б сказав, от я ведучий. І що? От, до речі, якщо ми заговорили про телебачення, у вас же є досить роботи на телебаченні. І що для вас телебачення було тоді і сьогодні? Тому що, знаєте, я з таким печаллю дивлюся, що глядачі, ну, корпус глядачів дуже змінюється. І ну, багато людей вже не дивляться телевізор. От ви особисто дивитесь телевізор? Майже ні. Розумієте, якщо років 20 тому мене цікавили розважальні програми, зараз не зовсім. Всі ці «С-фактори», всі ці молодіжні канали, мені не цікаво. Мені не вистачає співбесіди. Розумієте? Коли ось… Контенту. Контенту. Інтелектуально. От коли я дивлюсь, наприклад, «Хаток» дивився на 112-му з вами. Завжди. Мені, коли зараз дивлюсь ще декількох людей, розумієте? І коли я бачу на екрані розумних людей, я в них вчусь. Мені… Якщо я щось не знаю, я піду подивлюся в інтернеті. Якщо щось почув яку новину, я сам прогуглю, як воно насправді є. Мені не вистачає розвитку. Мені не вистачає інтелектуальної якоїсь програми, розумієте? Мені не вистачає людей, щоб приходили такі. І я слухав, боже, це мій сучасник. От, знаєте, от завжди, про що б ми не говорили, ми вправимося в одне. Великий дефіцит якісного контенту. Про що б ми не говорили? Про ТВ, про кіно, про театр. Ну, в театрі трохи легше, там є вистави, які, да, які цікаво дивитися, але їх небагато все ж таки. Ну, про що б ми не говорили? Про літературу і так далі. Як ви вважаєте, чому ми не можемо от зробити оцей прорив для того, щоб, я не знаю, наші співаки, наші письменники, наші артисти, щоб вони могли… Щоб вони були цікаві не тільки тут, а щоб вони були цікаві за кордоном, щоб вони могли стати там, скажімо, війти у цей світовий пул. Да? Чому нам не вдається зробити якісне кіно, наприклад? Ви ж багато знімаєтесь. Багато. І я думаю, що думали про це неодноразово. Чому ми не можемо зробити такий продукт, який там на фестивалях буде просто там бомбою? Маю на увазі ті серіали, які купляють у нас там російське ТВ. І до цих пір, до речі, купляє. Да? Купляють. Так, да, я знаю. Але ми ж розуміємо, що це не можна називати якісним кіно. Ну, безумовно. Знаєте, я в цьому
здається, місяць тому був на презентації книги Андрія Цеплієнка. І я йому задав таке питання. От в мене є друзі, які приїхали до нашої країни, вони не дуже розуміють, що тут проходить, як тут, які події, і я їм показав кіборги. І вони мені кажуть, ми не можемо зрозуміти, що там таке насправді діється. Якийсь аеропорт, якісь сепаратісти. Що там насправді? На мій погляд, якби... Ну, розумієте, треба остаточно дати відповідь, хто ми і хто наші вороги, і хто нас осточ, і чого ми... Тема ідеї сверхзадача. Якщо б у цьому фільмі було зрозуміло, що це наша українська земля, що це наш Донецький аеропорт, що це війна на нашій землі, і що ми воюємо з Росією, а не з якимись ілюзорними сепаратистами, може і на Заході було б цікавіше. Тому що вони не розуміють насправді. Ну так, Голлівуд же вже там багато десятиліть знімає історії, які зрозумілі повсюди, по всьому світі, да? Таке радянське кіно було, все зрозуміло. Які, да. Не було таких недомовок. Людські цінності, і, а людські історії, і вони цікаві повсюди, і плачуть, і сміються повсюди. Другий фільм «Поводир», який я з цікавістю подивився, але мене дуже вразило, розумієте, я коли питав, в молодих хлопців. Це, по-моєму, Саніна, так, картина? Коли я спитав у молодих хлопців, про що фільм, мені почали говорити про те, про все. А от про трагедію знищення кобзарства, воно так. Але ж головне саме це. Ну так, але можливо проблеми в формі. Ми не можемо. Може, в формі. Ми не вміємо знімати блокбастерів, ми не вміємо знімати так, щоб просто чи за душу хапало, чи, скажімо, щоб це був справжній екшен. З сучасними якимись там, знаєте, ну, сьогодні ж техніка, просто кінотехніка на грані фантастики. З сучасними там, технічними якимись трюками і так далі, і так далі. Може так, але насправді все тільки починається. Я впевнений, що все тільки починається. Коли починались серіали, приїжджали режисери з Москви, головних акторів брали з Москви. Якщо там 10 головних ролей не грають російські актори, то й не запускали серіали. А зараз дивіться, от у минулому році прийшов 95-серійний фільм, перший україномовний «Обручка з рубінов». Шалений успіх. Ви ж пам'ятаєте, коли почали дубляж фільму українською мовою? Ніхто не піде. Ні, якраз я була впевнена, що всі підуть. І я був впевнений, але взагалом. Якщо гарний дубляж, професійний, яка різниця, якщо ти розумієш мову, якщо це супер зроблено. І зникла проблема мови. Та немає проблеми мови. Та взагалі немає. Взагалі немає. Мені здається, що це просто, які, знаєте, нечистоплотні люди і нечистоплотні політики форсують ці проблеми. Мені здається, що мовної проблеми немає в країні. І ніколи не було. І ніколи не було. Це дуже вигідно. Людина, яка живе в цій країні, має знати мову. Це. Питання закрито. А на якій мові ти спілкуєшся? Ну, вибач, ти звив, я теж в сім'ї спілкуюся російською мовою. Але моїм онучкам вже немає різниці. Українська, російська, навіть англійська. Навіть англійська. Так. Вони переходять вільно. Час... Зараз вигідно спекулювати цією темою. Ця тема привела до війни. На жаль, так. Ця тема привела до війни. Якщо б вона так не... педалювалася? Так, може, не було б нічого. Це така, знаєте, така... Це от зараз у Латвії виходять ці люди, їх ніхто не звертає уваги. А років 10 тому 20. А зараз ніхто не звертає, якісь маргінали виходять. Це треба пережити. Ми тільки становимося на ноги. Ми тільки становимося, стаємо... свідомою державою, державою, яка дає відповідь на собі питання, хто є хто. І от у мене була зараз пробина фільм «Іловайський котел», де командир каже, я з цієї війни прийшов, знайшовши друзів серед ворогів і зрадників серед друзів. Ця війна дала... Так завжди буває на війні. Хіба на попередніх війнах було не так? Ця війна остаточно дала мені відповідь, хто є хто, як по цю і по ту сторону. Страшні слова, але це очищення. Що сьогодні, а це вже останнє запитання, тому що в фіналі, що вас сьогодні радує? Там, знаєте,
дає сили жити, і що навпаки, чого ви боїтеся, що вам страшно? Страшно – це війна. Це абсолютно точно. Війна, яка йде поруч, де гинуть люди, де коли ти приїжджаєш в Мар'їнку, в Попасну, ти чуєш, як вибухають снаряди, хоч не поруч, далеко. Можливість великої війни. А я не вірю в можливість великої війни. Говорять спеціалісти, що можливо. Я не вірю. Дай Бог. Я не вірю. А за 40 кілометрів десь у Слав'янську мирне життя, ніякої війни. І вони кричать «Донбас, Донбас». І весь Київ гудить від вечірок. І смерті стали звичайним фактором. Ну, сьогодні один загинув. Один загинув хлопець. Ну, так один. Не чотири ж. А втіх 10. Все одно страшно. Це мене хвилює. Оце мене хвилює. Будь-яке життя. А що радує? Радує. Надія. В те, що ми переможемо. Малі. Малі. Ну, внуки. Радують. Мене радує моя родина, мене радує моя дружина, малі безумовно, але і мене радує віра. Я вірю в те, що наша країна виживе і переможе. Діма, у нас така традиція, невеличкі подаруночки, це вашій дружині передається, це така рамочка. Я хочу, щоб вона, ну, ми так просимо, вставила сюди, хто є самий дорогий. І хай вона завжди нагадує про нас. Дякую, спасибі. Тому що до тих пір, мені здається, поки є люди, яких ти любиш, є і надія, і сенс життя. Це наш тил. Так. Це дуже дякую. Дякую вам. Ну що ж, друзі, сьогодні була програма «Перші другі». У нас в гостях був Дмитро Оскін. А говорили про, знаєте, про життя, про те, що всіх нас хвилює. Без там лозунгів, без якихось там штампів загальних. Мені здається, що це саме цікаве, що може бути в принципі в розмовах людей. Я прощаюся з вами до наступної програми і говорю те, що говорю зазвичай. Бережіть своє кохання. Все інше – просто бонус. Може бути, може не бути. А це дуже важливо. До зустрічі.